Ймовірне повномасштабне вторгнення Росії в Україну вже 15-16 лютого. Вже більше тижня такі заголовки фігурують у пресі. Перед нашою державою постали серйозні зовнішні та внутрішні виклики, які вимагають від мене і кожного з нас відповідальності, впевненості та конкретних дій. Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Це вже не перший раз. Заспокоюють населення чиновники різних рангів. Президент України вирішує того самого дня, 16 лютого, запровадити свято – День єднання. У всіх містах, селах піднімають державний стяг. Положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Українські банки атакують хакери. У паніці з України нібито тікають закордонні посли, підприємці цілими літаками покидають країну відомі політфігури. Яка ж ситуація на кордонах України? Жодної паніки або значного збільшення пасажиропотоку за останні дні ми не фіксували. Кордон порожній, жодного ажіотажу на кордоні немає. Контрольні операції здійснюються у звичному режимі, пункт пропуску функціонує у штатному режимі також. Ужгородці розповідають, намагаються не панікувати. Я вважаю, що наші президенти і наші російські домовляться, так що я спокійна в цьому, війни не буде. Настрій в мене прекрасний, бойовий, але паніки не може бути, навіть в мислях. Чому? Ніякої війни не буде, бо не буде просто ніякої. Війна вже давно почалася, але широкомасштабної не буде. А я прекрасно настроєний, багато роботи і багато життєвих проблем. Та й на ринках ажіотажу непомітно. Жителі не ринули спустошувати полиці магазинів. Та не треба купляти. Магазини повні та продуктів є досить. Не сміхуйтеся. Не треба. І вам советую теж не брати лишні продукти. Спортиться, міші поїдять. Микола Марчишак війну, яка триває в Україні, вже не перший рік бачив на власні очі. Чоловік пробув і в полоні окупантів, переконує військові на поготові. 8 років триває російсько-українська війна. Москалі окупували частину нашої території, тому панікувати зараз нема ніякого змісту. Всі ветерани, у нас резерв зараз більше 400 тисяч учасників бойових дій, які були в зоні проведення АТО ООС. Це величезний резерв для Збройних сил України. Чоловік каже, не час панікувати, адже панічні настрої населення – саме те, чого й добивається агресор. Звичайно, тут саме головне зберігати спокій, бо це одна із основних задач агресора – посіяти паніку, щоб в людей була паніка, там люди скупляли різні продукти. Цього не слід робити, тому що, кажу, у нас сильна потужна армія, у нас величезний мобілізаційний ресурс. Як тільки вони сюди сунуться, їм всім тут кранти. А саме час вступати у лави територіальної оборони. Нагадаємо, стартував процес розгортання підрозділів територіальної оборони мирного часу. До 15 січня тривали підготовчі роботи. А наразі стартував етап комплектування військовослужбовцями. Створюються 25 бригад, які об'єднають понад 150 батальйонів. Також закон дозволяє створити окремі бригади в містах з населенням понад 900 тисяч осіб. Виходячи з цього, на Закарпатті створено 101 бригаду тероборони у складі 7 окремих батальйонів. На військову службу за контрактом до підрозділів територіальної оборони призивають українців віком до 57 років. Головна умова – придатність здоров'я та відсутність судимості. Відповідно до закону про національний спротив 1 січня Збройні сили України приступили до комплектування станом на 15 січня в цілому сформували підрозділи територіальної оборони України, які входять до складу окремого виду сил Збройних сил України, називаються сили територіальної оборони. Окреме командування створено в Збройних силах окремі бригади територіальної оборони. В межах кожної області, в кожному адміністративному районі створені окремі батальйони територіальної оборони. Важливе місце у формуванні підрозділів територіальної оборони займають органи місцевої влади. Цього тижня позачергово зібралися депутати Ужгородської міської ради, аби виділити кошти на потреби підрозділів. Це є матеріальний резерв Ужгородської міської територіальної громади. Це у випадку надзвичайних ситуацій, такої форс-мажорної ситуації, або ситуації, яка, ви розумієте, про що я говорю, у нас програма вже є прийнята на 100 мільйонів гривень. Ми також припиняємо тоді роботу у всіх інших напрямках.
по будівництву доріг, ну, по всьому, по різних капітальних вкладеннях. І вносимо зміни до бюджету, і вже цю програму наповнюємо коштами для того, щоб можна там було купляти там різні, ну, продукти харчування, там воду, там противогази. Вже за кілька днів на Закарпатті позачергово збираються депутати Закарпатської обласної ради. Депутати проголосували за внесення змін до програми організації та забезпечення тероборони в Закарпатській області на 2021-2025 роки та внесли зміни до бюджету на цей рік. Рішення передбачає збільшення обсягу фінансування Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на цей рік. Першочергово спрямують 4 мільйони гривень на покращення матеріально-технічного забезпечення та інших заходів із підготовки підрозділів тероборони регіону. В першу чергу підуть на радіозв'язок, який вже в нас започаткований по грантовій програмі з МЧС. А цей зв'язок буде працювати, коли буде оцінений мобільний зв'язок. І забезпечить безпеку, координацію роботи всіх силових структур, які забезпечують безпеку наших громадян області. Це надзвичайно важливо. Друга частина, менша, буде на те, щоб створити оружійні кімнати в територіальних областях. В самій територіальній обороні. Нагадаю, що по проекту у нас має бути 7 таких територіальних оборон. Територіальна оборона передбачає собою набір кадрових військових, а також резервістів. Цей процес триває. Ну, ми з цим будемо працювати ще з населенням, тобто основна вже частина людей пройшла відбір. Можна сказати, що територіальна оборона у нас так на вище середньому рівні в Україні. Надію, що там до кінця лютого ми комплектуємося повністю. Ужгородці кажуть, попри страх, готові на будь-який розвиток сценарію. У цьому запевняють і військові з Карпаття. Нічого, все буде добре. Так що нема чого страшувати, страшно, чого має бути страшно. Ми вже 8 років у війні, так що для нас це вже нічого не. Ми за себе постоїмо.